Будівельний скандал у Черкасах. Там знесли чергову архітектурну пам'ятку і все, аби розчистити місце для паркінгу під висоткою. У наступ пішли зранку, коли ніхто цього не очікував. Забудовників не зупинили ані відсутність дозволів, ані те, що в іншій частині споруди живуть люди. Станіслав Кухарчук продовжить. Ось так із важкою технікою, ломами та молотами будівельники пішли в наступ на історичну спадщину Черкас. Частина старовинного будинку, який пережив дві світові війни, не встояла перед натиском забудовників. Трощити стіни вони взялись навіть попри те, що в іншій половині оселі спали люди. 8 утра ми були, і вони почали повністю рушитися. Я вибіжав і вже почав дивитися і знімати. Долю будинку забудовник визначив ще 3 роки тому, розповідає власниця іншої половини, коли сусід продав свою частину житла будівельній компанії. Олена ж свою продавати відмовилась, і забудовник почав витісняти жінку з будинку. 2 роки він не давав дозволів на проведення комунікацій, а згодом узагалі заявив про знесення. Зиму ми перезимували з маленьким обігрівачем, потім по весні почали витягуватися вікна. Коли це почалося, ми вже зрозуміли, що все це починається викручування нам рук. Після розголосу в ЗМІ знесення будинку зупинили, але ненадовго, побоюється Олена. Аби хоч якось відстояти свої права, жінка прийшла на сесію міськради та заявила, йти з будинку чи продавати його вона не збирається. І я хочу зараз з цього місця всім сказати, що я не збираюся з'їжджати, я не збираюся його продавати, я хочу, щоб ви мене почули. На виступ Олени миттєво відреагував представник забудовника і водночас депутат міськради Нарек Казарян. Він запевнив, що його компанія діє в межах закону, а жінка здіймає галас лише через бажання дорожче продати свою частину будинку. Я виїхав на місце, подивився, що друга частина будинку стоїть абсолютно нормально, там питання лише бізнесове. Та от у міському департаменті архітектури в законності дій забудовника сумніваються. Там підтвердили, жодних дозвільних документів на роботи за адресою зруйнованого будинку не видавали. Крім того, знесення викликало безліч питань і в істориків, адже будівля в переліку архітектурних пам'яток міста. Вона входить до списку щойно виявлених пам'яток ще з 2010 року. І вона оберігається державою. Тобто те, що було зроблено, це безумовно самовільно було зроблено. І це порушення закону. На цій вулиці, розповідає черкасець Валентин Титаренко, будкомпанія намагається скупити весь приватний сектор. Фон історичної забудови. Якщо його відреставрувати, якщо його пофарбувати, це родзинка цієї вулиці. Вона буде знищена, тут буде стояти якась безглузда свічка. Захистити цю фонову історичну забудову міські чиновники не квапляться. Вже понад 10 років профільний департамент не може затвердити опорний архітектурний план, який би унеможливив руйнування історичних будівель. Вся проблема в тому, що це є тільки центральна частина міста, вона не охоплює все місто. І тому дійсно в планах нашого, скажімо так, міської ради розробити вже новий, оновлений опорно-культурний план міста Черкас. Та коли плани стануть реальними справами, чиновник пояснити не зміг. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.